Своїх оберігає, а ворогів знищує. Музей сучасної російсько-української війни, який відомий у Дніпрі як музей АТО, передали унікальну мотанку. Це бронзова скульптура жінки, яка тримає в руках автомат. Що вона символізує і чому взяла зброю – далі у сюжеті. Прикраса та оберіг стане ще одним предметом, який війде в оновлену експозицію музею сучасної російсько-української війни. Металева леді була створена ще у 2022 році. Авторка спочатку намалювала ескіз, потім вилила ляльку із бронзи. Традиційний сенс мотанки – хранителька домашнього вогнища. Але Ірина вирішила доповнити цей образ. Є багато мотанок, у них розпущене волосся, там віночки, але я їй підібрала волосся, бо вона так виглядає більш войовничою, і надала зброю. Для мене це наче подвійний оберіг. Це моя ідея в тому, що ми не здоланий народ, ми не зламні. Бо якщо в нас навіть лялька вже бере до рук зброю, то ми не зламні. Скульптурою Ірина займається вже 8 років. Спочатку ліпила з глини, згодом почала працювати з металом. Робила прикраси за технікою гальванопластика. Ідея зробити незвичайну мотанку виникла вже давно. Але після 24 лютого художниця зрозуміла – план треба втілити в життя. Символізує такий український дух, українських, мабуть, жінок, що буде надихати інших майстрів. Вона дуже там довго щось малювала, і так виникла оця наша українська мотанка, але вона була зі зброєю, бо ми зараз захищаємось і, мабуть, будемо ще довго захищатися, але це так дуже символічно. І коли вона її зробила першу, там я бачила в Фейсбуці, що був якийсь страшенний ажіотаж. Паралельно з творчістю Ірина активно волонтерить, розігрує свої скульптури. За одну мотанку можна назбирати донатів більш ніж на 20 тисяч гривень, ділиться мати Ірини. Медобладнання для хлопців, ну на все, що приходить, потреби для війни, для хлопців, на все ми збираємо. Останній був збір у нас, на гексакоптер ми збирали, то вже та пташка літає там, де їй треба. Зараз Ірина працює над новою металевою мотанкою. Вона буде зроблена не з бронзи або срібла, а з уламків ворожих ракет. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».